25 грудня, середа, починаємо святкувати Різдво разом. В середу об 11 годині ось тут ми матимемо різдвяне богослужіння святкове. Вихідний день державний, так, тому приєднуйтесь, приходьте, святкуємо Різдво разом. 31 грудня – це ми зустрічаємо перехід такий, прощаємося, точніше, зустрічаємо Новий рік, зустрінемо також його разом в колі церкви. І 7 січня знову будемо разом, ще раз, ще одне мати богослужіння святкове, різдвяне, тут об 11:00. Так само підлітковий клуб, приєднуйтесь, підлітки о 14:30, щосуботи на офісі церкви. Батьки, наступного разу недільна школа, зверніть увагу, буде об 11:00 розпочинатися, тому приводьте дітей на 11. Це буде таке загальне, різдвяне, святкове дійство, святковий урок ось такий буде. Графік недільної школи також для нагадування на екрані має бути. І ще одна подія, 12 січня, буде рукопокладення пресвітерів ось тут, буде богослужіння і будуть так само слово, яке, я думаю, буде особливе для того, щоб нам так само всім разом збудуватися. Бог, який будує свою церкву через людей. І те, що вже ми говорили, хрещення 9 січня ми матимемо хрещення. Свято хрещення це буде відбуватися у нас в іншому місці, не ось тут. Буде це церква, приміщення церкви Світанкова Зоря, Плужника 3. Це вулиця Вербова, і там Плужника, Вербова, там буде таке кругла будівля, ось там буде хрещення о 18:30. Тому приєднуйтесь, хто має бажання, ми матимемо там причастя. Тому хай Бог благословить кожного із нас ось буде бути разом в єдності з церквою.